Медики Дерожнянської центральної районної лікарні обстежують 5-річну дівчинку та 7-річного хлопчика, яких хотіла продати їхня мати. У медзакладі також перебуває її найменша 2-річна дитина. Стан на момент огляду дітей задовільний. Проблем з здоров'ям не маємо. На даний час взято всі аналізи, результати ще в обробці. Матері 3 дітей сьогодні оголосили про підозру у торгівлі людьми. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Нагадаю, оперативники затримали жінку вчора, у той момент, коли вона отримувала гроші за доньку та сина. Попередньо вона думала заробити на цьому 35 тисяч доларів, але її затримали безпосередньо під час отримання коштів за власних дітей. У момент передачі їй передавали 10 тисяч доларів та 10 тисяч гривень. Кримінальне провадження відкрите за статтею 149. Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини. 27-річна матір свій вчинок пояснює тим, що не мала можливості забезпечувати дітей, тому вирішила продати 2 старших, аби мати гроші на утримання наймолодшого. Хотіла дитині хату купити, на нього перевезти на малого, купити все, що він, щоб він мав все. Я не на себе хотіла ці гроші потратити, я хотіла на дитину. Хоча б одного, щоб... Бо мав все. Я їм сказала, що вони йдуть в прийомну сім'ю. Сказала, що вони будуть мати все, то що мене немає. Як розповіла головний спеціаліст служби у справах дітей Дерожнянської райдержадміністрації Галина Молочнюк, ця сім'я через складні життєві обставини перебувала на обліку в органах опіки та піклування. З даною родиною переводились неодноразово бесіди, мати на них реагувала. Матір було попереджено про неналежне виконання батьківських обов'язків. 2 старших дітей перебували в Вовковнецькій школі-інтернаті за заявою матері. Практично на 100% я даю гарантію, вони будуть вилучені з цієї родини, оскільки батько веде не найкращий спосіб життя. Ну, мама зробила такий вчинок. Дідусі, бабусі, які могли б брати цих дітей на виховання, також вони не мають такої можливості. За станом здоров'я, знову ж таки, за тим способом життя, який вони ведуть. Діти будуть вилучені, діти будуть поміщені в державний заклад. І тоді, коли вирішиться подальша доля стосовно кримінального моменту мами, будуть документи подані на позбавлення батьківських прав до суду. Якщо провину жінки доведуть, 27-річній підозрюваній у торгівлі людьми загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Запобіжний захід її обиратимуть завтра. Підготовлено клопотання слідчого, погоджене прокуратурою щодо обрання вказаній особі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Надія Драганчук, Тетяна Пресикар, Віктор Кривий та Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.